Давайте пам'ятати, що Залужний не в одиночку виграє війну в ЗСУ, а ЗСУ. І крім того, в армії дуже багато проблем і не потрібно смертей, і Залужний має визнавати свої помилки. Ну, до речі, як і Зеленський, те, що ти кажеш. І тут же Дмитро Коновалов. Вони не хочуть просто нічого змінити в підході до тієї ж мобілізації. Українські чиновники – це просто неймовірна філософія для екзистенційної війни. Не тільки мобілізації, але от, з одного боку, буквально сьогоднішні там, зустрічаю знайомого, він говорить, я офіцер запаса, просто прошусь на війну, не беруся. Ну, хлоп 40, тобто в самому розквіті сил, з офіцерськими погонами. З іншого боку, на днях забирають одного з наших лікарів-волонтерів. Мало того, що він через місяць їздив на війну, у нього дитина народиться через місяць. І логіка в цьому є, ну, логіка, чи не тільки та, що воєнкому треба поставити галочку, що от по кількості. Колись у мене так діда вбили, бо в 37-му прийшли, сусіда не було вдома, а треба було когось забрати. На жаль, точніше, прадіда мого так і забрали. Я завжди пам'ятаю, наскільки жорстокою, трагічною буває ця статистика, задля статистики. Те, що в українській армії безліч проблем, це теж правда. Знаєте, просто на відміну від російської, частина, тобто вона дуже еклектична. Тобто є просто підрозділи, напевно, які одні з найкращих в світі бойових підрозділів, і це не перебільшення. А є ті, хто відрізняється від росіян, які там наші в пікселі, вони в горки, ну і відповідно там цими шевронами і прапорами. Така ж радянська армія, такими ж тупими командирами, які не жаліють своїх солдат, з таким же там пияцтвом, корупцією і іншими речами. Тому насправді треба працювати. Питання, чи несе Залужний публічну відповідальність, безумовно. Але нагадаю, знову ж таки, ну поцікавтесь, хто призначає камбригів. Тобто, чи остаточно, я вже не кажу там, ми говорили про командувачів радів військ. І тоді ви зрозумієте, за що Залужний несе безпосередню відповідальність, а за що – ні. Коли а хто їх призначає? Ну, там, це домашнє завдання. Прямий натяк. Це домашнє завдання кожному. Просто це ж не важко. Прокопайтеся. Да, ви вже двічі фактично про це сказали. Бо перше, ви сказали це фактично про командувачів в радів військ, я вам сказав, про генеральські погони сказав. Да, тобто, да, це, да. Правила камбриги – це полковники. Угу. Покопайтесь, пошукайте. Боюсь, що... Тобто на уровні системи в армії, как бы, да, та ж сама ситуація, що на уровні государственних інститутів, других, де, ну, в принципі, міністр не контролює. Так, да, це те, про що любить говорити Петр Пульпа. Да, що прем'єр-міністр це швидше такий фронтмен замість реального керівника Кабміна, бо він не може нікого не звільнити, не призначити на роботу. Це ж ключове в будь-якому управлінні. Що ти призначаєш і звільняєш людину з посади. Кадри рішають все. Да, тобто в більшості країн, де прем'єрська система працює правильно і добре, тобто парламент визначає прем'єра, прем'єр формує команду, парламент як контролюючий орган її затверджує. На жаль, в Україні це завжди квотний принцип. Ну або всіх призначають в офісі президента, як це є зараз. Тому за іменами варто бачити і системні проблеми. Ну, розкажу вам. Ще один секрет, що в СБУ, колись просто це ми говорили в ефірі, з одним з моїх тоді ще, я тоді записував в конституційну кухню, директорі департаментів призначають в Офісі Президента. Тобто ви думаєте, що голова СБУ все вирішує? А як відомо, хто призначає, звільняє на посади, іноді навіть керівників управління, я вже не кажу там про всіх обласних. От і покеруйте армією, якою ви не керуєте. Тому армія – це зріз суспільства. Тут ще працювати і працювати, коли я чую про там неймовірне ЗСУ. Відкрию вам таємницю. До 10% поранених, які потрапляють к нам, не мають жодного стосунку до бойових поранень. На жаль, вони не справились з зеленим змієм. Це так до розуміння ситуації. Знову ж таки, там, де командир адекватний, там все працює. Там, де ні, ні. Тому наші сили оборони – це мікс суперових підрозділів, які можуть вчити і тренувати НАТО, і в той же час атавізмів радянської армії. Дуже хочеться. Ну, процес, безумовно, динаміка йде в бік
кращого. І це динаміка надихає. Але нічого ж не приречено. Відкати ми в нашому житті тільки бачили назад не раз і не два. Ну, над цим треба працювати, над цим треба працювати. Тобто, на жаль мені, от скажу таку крамолу з крамолу, єресі єресі. Мені здається, що росіян нам зробили недостатньо боляче, щоб ми почали радикально змінюватись. От єдине, що в війні хорошо, що війна ставить простий вибір. Змінюйся або помри. От, на жаль, мені, ну, це мені боляче говорити, я на цими руками носив людей з відірваними головами. Так можна перших, хто це говорить. Да. Але, на жаль, от уже переляк прийшов. Тобто, business as usual. Тобто, ну, і я боюсь, що це просто закінчується соціальними вибухами. Знаєте, от вся ця, всю цю конструкцію наразі тримає російські наступи, страшна війна на сході, ну, зараз на сході України, де там щодня сотні поранених і померлих. А уявіться, що цей прес припинив тиснути. Чи не розірве котел? Причому абсолютно правильно, ти почав з того, що люди, які не страшно вбивати і вмирати, їх зараз сотні тисяч. Коли голова твого побратима розлітається, як арбуз, і це цитата на твоїх очах, і ти весь в мозгах, в сірому речовині. Психіка змінюється, і, боюсь, її дуже важко повернути в первісний стан. Тобто на війні все дуже просто. Ти або вбиваєш, або вбивають тебе. І ці прості рішення, дай Бог, щоб вони не повернулись в наше мирне життя.